Джанні Родарі. Джанні Франческо Родарі народився 23 жовтня 1920 року в місті Омен'ї на півночі Італії. Італію легко знайти на мапі Європи. Своєю формою вона нагадує чобіток. На півночі Італії оточують гори Альпи, укриті снігом, а південну частину омиває тепле Середземне море. Однак людей усього світу приваблює не тільки природна краса Італії. Славетна історія та багата культура стародавнього Риму викликають бажання приїхати до Італії. Письменник Джанні Родарі любив свою батьківщину, вивчав її пам'ятки, але бачив у них не тільки величну історію, а й проблеми сучасних людей. Його батько працював пекарем. Проте він рано помер, і синам довелося забути про навчання і свої захоплення. Джанні здобув освіту в семінарії. Там учнів одягали і годували безкоштовно. Потім юнак працював учителем початкових класів. Йому було лише 17 років, коли він уперше зайшов до класу. Молодий учитель намагався зробити навчання цікавим і веселим. Йому подобалося, коли учні на уроках вигадують, фантазують і грають. Учителювання Джанні Родарі перервала війна. Він воював проти фашизму за визволення Італії в лавах руху опору. Після закінчення війни Джанні не повернувся до школи. Йому запропонували створити дитячу сторінку відомої в країні газети «Уніта» – «Єдність». У межах цього видання Джанні Родарі продовжив уроки вигадки і цікавої гри вже з дітьми всієї Італії. У казках і віршах письменник порушував серйозні проблеми повоєнної країни, де було багато голодних і бездомних дітей. Усесвітнє визнання Джанні Родарі принесла казка «Цибулину». Діти різних країн полюбили відважного хлопчика Цибулинку, який навів лад у фантастичній фруктово-овочевій країні. Провчив цитрусових нероб і дурисвітів, захистив своїх працьовитих родичів і друзів. Полюбився дітворі і інший його герой – володар чарівного голосу, сказки «Джельсоміно в країні брехунів». Твори Джанні Родарі – це казки ХХ століття. У них добро перемагає зло, а читач отримує цінний урок. У 1970 році митець отримав найвищу нагороду для читацьких письменників і художників – Міжнародну премію імені Ганса Крістіана Андерсена. На врученні високої нагороди Джанні Родарі сказав: «Художні твори, як давні, так і сучасні, виховують розум, розвивають уяву і дарують дітям ключі від таємниць усього світу». Щоб діти швидко росли, дорослі годують їх кашею, а я раджу читати книжки. Без цієї їжі діти не ростуть. Джанні Родарі.